Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Традиційно о цій порі для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, 5 листопада. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Сесія міської ради. Підтримали план перемоги президента. Лабіринт медіаграмотності. Вчать виявляти фейки. Сезон яблук. Вирощування плодів на Закарпатті. Міністри оборони України та Литви і міністр з питань стратегічних галузей промисловості України підписали меморандум, який передбачає спільне виробництво БПЛА – боєприпасів, засобів РЕП. Разом з литовським колегою підписали документ, спрямований на посилення наших захисників на полі бою. Меморандум про взаєморозуміння між Міністерством оборони України, Міністерством національної оборони Литовської Республіки, Міністерством економіки та інновацій Литовської Республіки та Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості України щодо співпраці у сфері оборонної промисловості. Зокрема, меморандум передбачає спільне виробництво БПЛА та компонентів до них, боєприпасів та комплектуючих, засобів РЕП, розробку передових технологій, розповів Умєров. На Закарпатті з моніторинговим візитом перебувають представники Ради Європи, Директорату Європейської комісії з питань сусідства та переговорів щодо розширення, Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, народні депутати, інформує тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Мета візиту – оцінити ситуацію, потреби національних меншин, зокрема ромів, доступ до якісної освіти мовами нацспільнот. У межах зустрічі з делегацією обговорили актуальні питання разом із представниками різних нацменшин Закарпаття. Цей візит важливий, оскільки дозволяє об'єктивно проаналізувати ефективність впровадження закону України про національні меншини спільноти України та інших нормативно-правових актів. Водночас забезпечення прав людини, зокрема і представників нацменшин, одна з умов вступу України до ЄС. Делегація проведе низку зустрічей у різних куточках Закарпаття, відвідає заклади освіти, де навчаються національні меншини, місця компактного проживання ромів тощо. Очікуємо результатів моніторингу, щоб врахувати їх у подальшому, інформує очільник краю. Третьокурсники у вищих навчальних закладах з 2025 року проходитимуть базову загальновійськову підготовку. Про це сказав заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Ухвалено зміни до законодавства, які зобов'язують у 2025 році запровадити базову загальновійськову підготовку в закладах вищої освіти. При цьому наголосив, що це абсолютно не пов'язано з мобілізацією. Бо мобілізаційний вік з 25 років. Людина, яка закінчує вищу освіту, має вміти поводити себе зі зброєю, має знати, де відбуваються збори в разі потреби, як захищатися і надавати першу медичну допомогу, сказав заступник міністра освіти. Винницький зазначає, що це продовження тих ініціатив, які зараз Міністерство освіти запровадило із перереформуванням захисту України як предмета в старшій школі. І, відповідно, зміни будуть запроваджені у вищій освіті. За його словами, третьокурсники у вищих навчальних закладах з 2025 року проходитимуть базову загальновійськову підготовку. Він наголосив, що зараз розгортають усі можливості для полігонної підготовки. З січня місяця розпочнеться підготовка інструкторів для аудиторської частини. Заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький зазначив, що експериментальна концепція базової військової підготовки для студентів вишів, яка зараз обговорюється, передбачає частину аудиторну і частину полігонну. Він не виключав, що полігонна частина може відбутися вже навесні наступного року. Аби підтримати план перемоги, презентований президентом Володимиром Зеленським під час візиту на Закарпаття, зібралися депутати Ужгородської міської ради. Для цього скликали позачергову сесію, де на порядку денному єдине питання – звернення депутатського корпусу до міст-побратимів за підтримкою. Як голосували, бачила Ірина Ковальчук. Одноголосно підтримали план перемоги, презентований напередодні президентом України Володимиром Зеленським, депутати Ужгородської міської ради на позачерговій сесії. Підтримати текст звернення депутатів Ужгородської ради восьмого скликання до президента України Ужгородської ради міських рад міст побратимів, перераховані всі міста побратими нашого міста. Це перший пункт, другий пункт, що назвати до президента України Верховної ради міських рад міст побратимів. Також закони всі міста побратимів.
і рішення оприлюднити на офіційному сайті Луганської міської ради. Прошу за звернення проголосувати. Єдине питання на порядку денному і єдине, проте надважливе рішення прийнято. Депутатський корпус міської ради також направить відповідні звернення про підтримку до міст-побратимів. Надзвичайно сьогодні важливо донести позицію нашої країни до наших міжнародних партнерів, до міст-побратимів, які в свою чергу до своїх громад, до своїх країн донесуть цей план перемоги. І ця кричуща несправедливість сьогодні є в Україні щодо насильства, щодо вбивств, агресії, щодо переселення мільйонів людей, до знущань, до цього геноциду над українським народом від Російської Федерації. Тому це людство повинне знати, весь світ повинен це знати. Звернення щодо підтримки плану перемоги прикладуть різними мовами, аби достукатися до якомога більше людей у світі. Понад 20 міст побратимів. Це і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Словаччині, і в Угорщині, і в Румунії, і в Польщі. Тому що і ми мусимо це донести, щоб вони знали, і в нас дуже гарні стосунки з ними. Всі міста без виключень нам допомагали, коли були, значить, переміщення людей з перших днів війни. І зараз нам допомагають. До речі, вчора я спілкувався з мером міста Дармштадт, який нам відправив зараз на 90 тисяч євро генератор, який зараз на кордоні оформляється, десь найближчим часом зайдуть до нас в Україну. Тому міста нас підтримують, але ми повинні про це нагадувати постійно. Наразі делегація з Ужгорода перебуває з робочим візитом у Дармштадті. І одне з пріоритетних завдань у живому спілкуванні – доносити інформацію про ситуацію в країні та наголосити на важливості підтримки міст-побратимів. Видання «Політико» із посиланням на українських та міжнародних експертів з енергетики розробило інфографіку ризиків на зиму. Складові інфографіки – загрози через похолодання та низькі температури, обстріли та пошкодження енергетичних об'єктів, швидкість відновлення шкоди, зменшення кількості газу у сховищах тощо. Загалом, за прогнозами експертів, для Закарпаття ризики на зиму наступні. За вищезгаданими показниками – низькі. А для двох районів – Рахівський та Тячівський – дуже низькі. За словами Геннадія Рябцева, експерта з питань енергетичного ринку, лише наприкінці серпня Росія запустила понад 200 ракет і безпілотників по об'єктах енергетики в Україні, що призвело до скорочення потужностей з виробництва електроенергії на понад 9 гігават. За найгіршим сценарієм, коли температура впаде до мінус 10 градусів за Цельсієм, а Російська Федерація виведе з ладу українські атомні електростанції, країна може зіткнутися з відключенням електроенергії до 20 годин на добу, додають експерти. Наразі є пропозиція змінити систему виплат для працівників бюджетної сфери та для чиновників. Для них можуть запровадити єдину систему тарифної сітки. Нову інформацію про зарплати озвучив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він наголосив, що має бути справедливість у нарахуванні і неприйнятно, що одні отримують кілька тисяч, а інші – кілька мільйонів. На Погоджувальній Раді ми піднімали питання, яке стосувалося, зокрема, єдиної тарифної сітки. Тому що не може бути в державі, що хтось отримує декілька тисяч, а хтось отримає декілька мільйонів. І незрозуміла ефективність його роботи, зазначив спікер. ЄС вимагає від України провести реформу на залізниці. У звіті, який оприлюднила Єврокомісія, досягнення України у сфері залізничного транспорту назвали скромними. Зокрема, ЄС вимагає, щоб на залізничному ринку з'явився належний тарифний регулятор. Також треба прийняти новий закон про залізничний транспорт, щоб створити законодавчі умови для функціонування конкурентного ринку, пасажирських і вантажних перевезень, що дозволить виконання майбутнього залізничного закону. Станом на зараз у Верховній Раді вже зареєстрували законопроєкт про залізничний транспорт, але він не відповідає вимогам ЄС. Запровадження операторів приватної тяги там відкладається щонайменше на 10 років, а між тим допуск приватних компаній до залізничних перевезень – це основне зобов'язання, яке взяв на себе Кабмін у міжнародних угодах із Світовим банком та ЄС. В Ужгороді встановили лабіринт медіаграмотності «Невір, перевір». Мета – допомогти українцям підвищити стійкість до дезінформації та пропаганди. Лабіринт, який змонтували на площі Поштовій біля міської ради – це мобільна конструкція. Розміром з одноповерховий будинок, який складається з 12 кімнат. Тематика кімнат формулюється так, щоб допомогти учасникам набути компетентності та інформаційній та медіаграмотності. Як це працює, бачила Ірина Ковальчук.
Невір, перевір. Як не загубитися у інформаційному просторі сьогодення та знайти вихід? Завдання не з простих для відвідувачів лабіринту медіаграмотності, що функціонує у самому серці Ужгорода. У одній з тематичних кімнат саме прокачують навички стійкості до дезінформації та пропаганди школярі. Всі експерти стверджують, що Мурчик стрімко лідирує, і це нам дає шанс до перемоги, і ми всі будемо за нього голосувати. Скажіть, будь ласка, хто за нього буде голосувати? Я! Тобто ви всі, це нас нічого не вчить, да? Що якщо всі, значить, чи... а хто подумає? За допомогою такої атракції у доступній формі та безкоштовно можна навчитися розрізняти факти судження, розпізнавати маніпуляції, а ще підвищити рівень медіаграмотності, стійкість до зовнішніх впливів, вдосконалити навички критичного мислення, а також як розпізнавати клікбейт та популізм у медіа і соцмережах, як перевіряти джерела інформації та захищатися від пропаганди. Вчора я сама це побачила, цю цікаву цей от стенд, цей лабіринт, і привела діток. Був зі мною один клас, тепер я вже з другий клас, і ще в мене два класи сьогодні в плані сюди прийти і їх повчити. Тобто ми це якраз актуальна тема, ми з ними це якраз вивчаємо, а тут дуже багато цікавого, я сама для себе знайшла. Судження, факт, ми з дітками проаналізували, яка різниця, про клікбейт ми дізналися, далі про інформаційну бульбашку проаналізували, з ботами як боротися, як оці анкети ці всі, що нас анкетують, і, тобто алгоритми ці всі, побороти алгоритми, які в інтернеті. Тобто це дуже сучасно кажу, і це треба не лише діткам, їхнім батькам, бо багато старших людей просто це не розуміють. Доступно до сприйняття і оці от у нас, що є, що вони можуть сканувати коди, заходять далі і можуть ще далі з цим попрацювати. Мобільна конструкція з 12 кімнат розміром з одноповерховий будинок мандрує Україною. На тиждень завітав до Ужгороду на запрошення IT-кластеру Закарпаття. Це проект USAID «Мріємо та діємо», який реалізовується організацією IREX. IT-кластер Закарпаття став ініціатором. Освіта є одним із напрямків роботи IT-кластера Закарпаття, зокрема медіаграмотність, кібербезпека. І такою активністю ми вирішили якраз привернути увагу громадськості до критичного мислення. Особливо це актуально, бо третій рік війни наш ворог не спить, і ми щодня стикаємося із інформаційною пропагандою задля того, аби посіяти розбрат, страх, сумніви в населення. І ми хочемо таким чином нагадати людям перевіряти інформацію, з яких джерел ви берете її, аби критично ставитись до всього, що ви бачите довкола себе в цьому світі. Ужгород – останнє місто цьогоріч. Далі лабіринт медіаграмотності продовжить свою мандрівку громадами країни вже у 2025 році. За підсумками 10 місяців поточного року Закарпатська митниця забезпечила перевиконання очікуваних надходжень на 112,5%, що дозволило перерахувати до бюджету додаткові 1,9 мільярдів гривень. Загальна сума сплачених бізнесом та громадянами митних платежів становить 17,2 мільярдів гривень. Попри зростання обсягів пільг зі сплати митних платежів, цьогоріч на 45,5% збільшилися обсяги сплачених податків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Середньоденні перерахування за вказаний період перевищив 78 мільйонів гривень. Основні бюджетоформуючі товари та за обсяги податків, стягнені з них, наступні. Автомобілі легкові, моторні транспортні засоби, монітори та проектори, телефонні апарати, машини автоматичного оброблювання інформації та інші. До слова, завдяки сталій роботі вітчизняного бізнесу та його адаптації в складних воєнних умовах, а також безперебійній ситуації на кордоні з трьома країнами Євросоюзу, у зоні діяльності Закарпатської митниці зберігається стабільне наповнення державного бюджету України. За проїзд на жовтий кольор світлофору можуть забрати права. Якщо водія втретє зловлять на проїзд пішохідного переходу на жовтий сигнал світлофора, йому може загрожувати позбавлення прав від 6 місяців до року. Штраф за таке порушення складає наразі 1020 гривень. При цьому, якщо водія вже двічі протягом року штрафували за порушення правил проїзду пішохідних переходів, перехресть, обгону і зустрічного проїзду, проїзд на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника – ненадання переваги у русі пішоходам та ненарегульованих пішохідних переходах, то його чекає штраф до 2550 гривень вкупі з позбавленням права керування на строк від 6 місяців до 1 року.
Аудіовізуальна студія контента відкрила свої двері для підлітків і молоді на базі молодіжного центру УЖНУ «ЮХАБ» в Ужгороді. Проєкт запустили спільно з громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні. У програмі не тільки урочистості, а й презентація мобільної студії, подія саунд-дизайну, воркшоп і основ роботи програмним забезпеченням і запис подкасту з учасниками. Також від організаторів заходу закритий тренінг для працівників молодіжного центру та вечорниці. Бачила сучасну студію звукозапису Ірина Ковальчук і вже готова поділитися враженнями. 20-та в Україні і перша на Закарпатті сучасна аудіовізуальна студія контента запрацювала в Ужгороді. Облаштували її на базі молодіжного центру УЖНУ «ЮСХАБ», що в 4-му гуртожитку Вишу. Тут є все необхідне для якісної роботи зі звуком та відео. Побутує думка, що існують ансамблі, виступи, але, на жаль, молоді це взагалі не цікаво. І це виглядає як змушення до якихось дій, які їх не цікавлять. А робота з цифровим ліцензійним програмним забезпеченням їм цікава, тому що вона дає можливість виходу в глобальну мережу зі своїми аудіовізуальними продуктами будь-якої складності. Тут є звук, колонки, мікрофони, міді-клавіатури. Є ще відеокамера, світло, є рішення для того, щоб ця відеокамера могла стрімати. Стрімить вона в якості 4К в 30 кадрів. Це означає, що на великому зображенні вони виглядають гарно. Студія – це про можливості розвитку підлітків і молоді у сфері креативних індустрій. Тут безкоштовно відвідувачі можуть проводити індивідуальну студійну роботу, групові освітні та культурні події, записувати вокали, музичні інструменти, знімати відеоблоги, подкасти та прямі ефіри. Щоб молодь могла продукувати свою присутність в часі, в якому ми живемо, адже на даний момент жодних засобів і інфраструктур для вираження думки молоді не існує в країні. У нас немає театрів, у нас немає радіо молодіжного, у нас немає, в принципі, нічого, окрім, мабуть, закладів харчування, от сприяти в тому, щоб їх емоційний інтелект, те, що тепер називають ментальне здоров'я, і існує ціла державна програма, пов'язана з цим. Відповідно, ми працюємо з їхнім ментальним здоров'ям в різних громадах. В Ужгороді наразі багато молоді, яка переїхала, і для них є дуже важливим мати певну мережу зв'язків між собою. Ці всі студії, вони об'єднані спільнотою, і нашою фінальною метою є створення з цього першого онлайн-радіо молодіжного, в якому молодь сама буде продукувати контент, ефір, а й, в принципі, не обмежуватиметься думками старших людей. У цьому просторі підлітки та молодь зможуть самовиражатися, розвивати власні проєкти та досліджувати українську музичну традицію. Молодіжний центр є таким центром притяжіння для молоді міста. І ми завжди говоримо, що дуже важливо, щоб молодь займалася тим, чим, де вона може себе проявити, де вона може креативити, де вона може вкладати свої ідеї, їх реалізовувати, ну, а не ходити по вулицях. Проєкт розроблено громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття», що третій рік працює у секції гуманітарних і поведінкових змін за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні. ЮНІСЕФ в Україні підтримує молодіжні центри та простори на території всієї держави для того, аби сприяти молоді активно брати участь у громадському житті. І сьогодні ми тут тому, що відкривається цей додатковий музичний куточок, аби молоді люди могли виявити свою креативність і долучитися до суспільства у такий спосіб. Студія була встановлена у тісній співпраці з університетом. І це чудовий приклад, як партнерство з ЮНІСЕФ може працювати і реалізовуватися. Такі студії вже працюють в молодіжних осередках в Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській, Миколаївській, Львівській, Одеській, Волинській і відтепер Закарпатській областях. В Закарпатській області розкрито масштабну корупційну схему, спрямовану на незаконне направлення громадян за кордон. Головною фігуранткою виявилася медсестра з села Крива Хуського району, яка за чималу винагороду виготовляла підроблені документи. За інформацією слідства, медсестра пропонувала свої послуги чоловікам призивного віку. За 7 тисяч доларів США вона обіцяла підробити довідку про народження третьої дитини, що давало можливість ухилитися від мобілізації та виїхати за кордон.
Слідчі встановили, що жінка діяла не самостійно, їй допомагали спільники. Завдяки оперативним заходам правоохоронцям вдалося виявити і припинити діяльність групи. Правоохоронці впровадили свого агента, який викрив схему зсередини. Суд визнав медсестру винною у скоєнні злочину та призначив їй умовне покарання у вигляді 5 років ув'язнення. На березі річки Тиса у селі Стеблівка Хуцького району 4 листопада виявили тіло чоловіка 1978 року народження. Про це повідомили на сайті ДСНС України в Закарпатській області. Там зауважили, що до рятувальників повідомлення про виявлення тіла надійшло о 14:30. Речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан сказала, що попередньо чоловік був жителем Тячівського району. Слідів насильницької смерті на тілі не виявили. На місцевому кладовищі у Сваляві новідомі поламали декілька пам'ятників. Про акт вандалізму повідомили на сторінці комунального підприємства Сваляви. На відео видно поламані та пошкоджені пам'ятники на декількох могилах. Про факт пошкодження вже повідомили у поліцію. У комунальному підприємстві закликають телефонувати до правоохоронців, якщо у вас є будь-яка інформація стосовно можливих причетних. Смертельно травмував 17-річного хлопця та втік з місця аварії. Поліція Закарпаття затримала винуватця ДТП при спробі втечі за межі області. Вчора співробітники Тячівського районного відділу поліції отримали повідомлення, що в селі Бедевля на узбіччі дороги було виявлено молодого хлопця без ознак життя. Для з'ясування обставин, за яких загинув 17-річний місцевий житель, слідчі провели на місці події першочергові заходи. Вдалося встановити, що на потерпілого було здійснено наїзд. Винуватця аварії з місця події втік. Згодом вдалося розшукати автівку, на якій було скоєно наїзд – «Шкода Октавія». Правоохоронці вилучили транспортний засіб з наявними ушкодженнями, характерними для ДТП, та продовжили пошуки самого водія. Вже за кілька годин зловмисника було затримано в Хуцькому районі при спробі втечі з області. Причетним до смертельної аварії є 20-річний закарпатець. Відповідно до статті 208 Кримінального кодексу України його помістили до ізолятора тимчасового тримання. У нього проведено збір крові для встановлення наявності в організмі заборонених речовин. Королівська Євангелія. Текст і контекст у вимірах часу. Виставка під такою назвою прийшла в Ужгороді. У музеї Йосипа Бокшая представили Королівське Євангелія. Факсиміле, видане у 2016 році. Серед експонатів також представили літописи України, які передували появі Королівського Євангелія. Деталі за мить. Книжкова документальна виставка, присвячена визначній пам'яті українського письменництва Королівському Євангелії, відбулася в Закарпатському музеї імені Йосипа Бокшая. У нас є доказ, що ми не молода нація, що ми нація, як би ворог не хотів спотворювати всю нашу історію, докладають зусиль і далі докладають. Хлопці боронять наші кордони, а ми мусимо хоча б на світ показувати, що в нас є давня історія. Королівське Євангеліє – рукопис 1401 року, написаний на 176 аркушах, прикрашений мініатюрами, заставками та ініціалами. Євангеліє переписав Станіслав Граматик у храмі Михаїла на замку Наляп на території сучасного селища Королево. Доля його після написання залишалася маловідомою. Книгу випадково у 1951 році знайшов архімандрит Пронін під час укладання каталогу книг бібліотеки Мукачівського монастиря. Воно було перетрупішене, воно вкрай такому страшному стані було. І він ото його дуже обережно вивчив, що, як і передав на зберігання у Закарпатський обласний краєзнавчий музей. І перший, хто звернув на Королівське Євангеліє таку велику прискіпливу увагу, був академік, наш знаменитий вчений Василь Васильович Німчук. І от навколо нього сформувався такий гурток однодумців, що це Королівське Євангеліє треба реставрувати. На виставці представили Королівське Євангеліє факсиміле, видане в 2016 році. Історики і надалі планують реставраційні роботи самого Євангелія. Вона зараз знаходиться в музеї Логоцького, в замок Ужгородський. Ви всі можете туди піти і подивитись, вона там на збереженні. При відповідній температурі все те, що потрібно, закінчиться війна, перемовини будуть продовжені. І завершимо цю благородну, таку почесну духовну місію. Да? Ми все ж таки реставруємо її, тому що будуть спеціалісти запрошені там зі Львова чи з Києва.
і зробимо цю таку роботу. На виставці також представили літописи України, які передували появі Королівського Євангелія, а також подані пізніше рукописи та видання, що засвідчують зародження і розвиток української писемності на Закарпатті. Внутрішньо переміщені особи, які мають платити за орендоване житло понад 30% свого доходу або сукупного доходу родини, якщо це родина ВПО, зможуть отримати фінансову допомогу від держави. Орендодавцям, які здають житло внутрішньо переміщеним особам і мають типовий договір про оренду, він буде в електронному форматі та у вільному доступі як додаток до постанови, будь-хто зможе роздрукувати, держава компенсує частину податку на доходи фізичних осіб і військовий збір. Тобто нарахує відповідну суму податку на картковий рахунок орендодавця. Мукачівський ліцей номер 11 отримає майже 300 тисяч гривень від ЮНІСЕФ для підготовки до зими. Для підготовки до зимового сезону ліцей номер 11 серед кількох освітніх закладів Закарпаття отримає фінансову підтримку від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Загальна сума допомоги для кожного обраного закладу складає 290 тисяч 500 гривень. Ці кошти допоможуть створити комфортні та теплі умови для навчання. Мукачівський ліцей номер 11 зможе спрямувати виділені кошти на утеплення приміщень, придбання сучасного обладнання, ремонт інженерних мереж, а також оновлення їдальні. Усе це забезпечить школярам комфортні умови та сприятиме здоровому середовищу для навчання. Мукачівський ліцей номер 11 був обраний серед майже 1200 українських шкіл спеціальною комісією, до якої увійшли представники Міністерства освіти і науки, Мінінтеграції та ЮНІСЕФ. Як зазначили в Департаменті освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА, гроші почнуть надходити вже наприкінці листопада поточного року. В Україні завершується сезон збору яблук. Аграрії нарікають, цьогоріч урожай нижчий за середній. Однак на Закарпатті зниження врожайності не суттєве. Навпаки, місцеві фермери задоволені кількістю зібраних яблук, або більше їх ціновою політикою. Детальніше про це у наступному сюжеті. В Україні завершується сезон збору яблук. Закарпатські фермери кажуть, цього року він був вдалий. Тож, перевіримо, наскільки? Пан Іван показує нам околиці свого саду. Господарство сімейного підпорядкування чоловік розгорнув на території близько 50 гектарів. Фуджі – так називається сорт яблук, збір яких наразі триває. Інші сорти вже зібрано та збуто. І наразі завершуємо збір яблук, тобто завершення цього сезону. Яблука у нас на площі 50 гектарів, які ми посадили з 12-го року. І можу сказати, що підсумовуючи в цілому завершення цього сезону, то для саме фруктовий сезон був вдалий. Вдалий, враховуючи те, що ціни на яблука за останні 7 років були найкращі. І наразі можна сказати, що ті кошти, які були вкладені в цьому році для вирощування яблук, вони повернулися. Закарпаття має свої аграрні особливості. Перш за все, це температура повітря, різниця якої може коливатися аж до 10 градусів вдень та вночі. Також специфічними є і кліматичні умови. Наприклад, рясна роса, що часто є збудником хвороб на фруктових. Однак це не стало на заваді гарному врожаю яблук 2024 року. Фермер каже, показник врожайності майже не відрізняється від минулорічного. Погодні умови були. Як кожного року вони унікальні, вони не є простими, вони достатньо складними, але саме погодні умови саме цього року сприяли вегетації, якісні формуванні плодів і, само собою, маючи можливість зрошення, можна було виростити якісні яблука за високих температур, які саме в цьому році були. Якщо порівняти ціни минулого року і ціни цього року, при цій же практично валовому зборі, практично в рази збільшилася ціна на яблуко. В рази. За даними Мінфіну, середня ціна за кілограм яблук в залежності від сорту зараз коливається в межах 30 гривень. Минулого року кілограм ароматних фруктів можна було придбати приблизно за 20 гривень. На порівнянні з прошлим роком яблучка набагато дорожче, але тепер ми продаємо місцеві яблука. Місцеві, звісно, тепер у нас дешевше трошки. Це наші берегівські, ужгородські, мукачівські.
дуже мало яблук в цьому році. Ну, а привозні, я думаю, будуть набагато дорожчі. Україна залишається в топі 15 країн зі світового вирощування яблук, збираючи більше 1 мільйона тонн продукції на рік. Закарпаття додає чималу частку до цього показника, адже місцеві фермери щорічно збільшують обсяги виробництва продукції садівництва. Таким побачили вівторок журналісти нашого телеканалу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!